Благодійники придбали перший мобільний шпиталь, що працюватиме на лінії фронту. Він має дві операційні. Наразі вантажівка прибула до столиці, а згодом її відправлять на Донеччину. Військові лікарі, що працюватимуть у мобільному шпиталі, надаватимуть допомогу не лише пораненим захисникам, а й цивільному населенню. Більше про госпіталь дивіться далі у нашому сюжеті. Проєкт госпіталів на колесах для військових та цивільних, що функціонуватиме вздовж лінії фронту, розробляли 6 місяців. Загалом для зони бойових дій потрібно 52 шпиталі, щоб повністю закрити потреби у медичних послугах. Наразі до Києва з Польщі прибула перша ластівка. Вона буде розсуватися, і вона займає ще більше місця. В неї вилазить два крила, і вона займає місце майже як дві фури. Передбачено, що там є дві постійно діючі мобільні операційні, повноцінні операційні, яких люди, яких мобільні хірурги можуть прооперувати, і одразу людину перекласти, її звідти виносять. Ззаду відкривається спеціальна частина, її можна на носилках винести або викатити. І після цього перекласти вже або в звичайну лікарню, або в карету швидкої допомоги. Перший мобільний госпіталь поїде на Донеччину. Попри свої габарити, фура розганяється до 120 кілометрів за годину і добре проходить бездоріжжя. Організатори планують ще вдосконалити цю модель, а також сконструювати меншу на гусеницях. Бо наступну фуру, ми вже розуміємо, що треба буде ставити поблизу Бахмута. І якщо ми саме поблизу Бахмута, постійні обстріли, і ніхто не відміняв шальну кулю. І ми розуміємо, що вона повинна бути броньована хоча б по тій стороні, з якої ми бачимо обстріли з автоматів того ж самого Калашникова. І це повинно бути інший підхід. І ми зараз також це розробляємо. Це буде коштувати дорожче, ми це розуміємо. Так само, як ми роздивлялися варіант на гусениці, як на гусеничний трактор зробити. Він буде меншого розміру, сам госпіталь. Можливо, він буде розсуватися не так, але над цією концепцією ми працюємо. У мобільному шпиталі є власний рентген-кабінет, апарат ультразвук звукової діагностики, маніпуляційна та навіть лабораторія, де можна зробити аналізи. Перед відправкою на фронт машину укомплектували всіма необхідними медпрепаратами. У цьому допомогли фармацевтичні компанії. Нашпигувати мобільний шпиталь тільки одна компанія, вона не в змозі, бо ми не виробляємо всі ліки, але з нашого асортименту десь біля 12-13 найменувань з різних груп. Це і засоби для лікування центральної нервової системи, сердечно-судинні засоби, знеболюючі і таке інше. Люди, які ще не евакуювалися з лінії фронту, також можуть звернутися до мобільного госпіталю за медичною допомогою. Організатори проєкту кажуть, що за один день роботи такого шпиталю можна врятувати 100 життів. Тому допомогти реалізувати заплановане взявся український бізнес, міжнародні партнери, лікарі, артисти та навіть спортсмени. Я дуже щасливий, що вдалося спільними зусиллями з партнерами і наземними, і нашими, з самими різноманітних людей об'єднала ця важлива ідея передачі госпіталю на фронт. Наразі благодійники лише частково розрахувались за мобільний шпиталь і мусять сплатити виробнику ще понад 200 тисяч євро протягом 2 місяців. Тож вони розраховують на підтримку українців. Анна Мельниченко, Артур Захарченко. Новини «Правда» тут.